У Сумах протягом останніх років вдалося не тільки утримати галузь позашкільної освіти на плаву, але й розширити її, з гордістю розповідає гостям заступник мера. В цьому році, в минулому році, ми не скоротили жодної посади, ми не скоротили жодного місця перебування дитини в позашкільній освіті. Ми навпаки розвиваємо позашкільну освіту і в цьому році відкрито 29 гуртків додатково. В обласному центрі діє 4 міські позашкільні заклади. Щороку вони охоплюють все більше дітей. Нас ці результати дуже тішать, особливо сьогодні. Ми знаємо, що тут виховуються діти, тут твориться людина, формується світогляд дітей, тут розвиваються таланти, які потім стають відомими далеко за межами нашої України. Директор Державного центру позашкільної освіти зізнається, вражений досягненнями Сум. Особливо виділяє міський палац дітей та юнацтва. Я дуже вражений, по-перше, і закладом міським Сумським палацом. Його слава йде попереду нього. І на базі саме цього палацу ми будемо переймати досвід і управлінської роботи, і побачимо майстер-класи по роботі з дітьми, і побачимо гарні нові методичні розробки, і розробки нових навчальних програм для позашкільної освіти. У численних гуртках палацу дітей та юнацтва займаються 4,5 тисячі дітей віком від 4 до 18 років. Це дуже високий показник. Очільник установи говорить, у непрості часи в умовах обмеженого фінансування все ж вдається досягати успіхів. Подобається фраза однієї людини – це Андрій Садовий. «Не чекай, а візьми і зроби». Тобто я намагаюсь за цим принципом жити. Чекати можна все життя. Я намагаюсь брати і робити все, що ми можемо зробити, робити своїми силами. Тобто, мабуть, тому наш заклад такий є, він красивий, в нас багато дітей. Цього року міський палац дітей та юнацтва святкує 80 років, тому визнання успіхів і теплі слова від фахівців є справжнім подарунком для колективу позашкільного навчального закладу. Дмитро Сіманенко, Руслан Павлов, АТВ.